Сміттєва люстрація докотилась тепер і до Тернополя. Там у контейнер запхала виконувач обов'язки керівника управління архітектурно-будівельної інспекції Михайла Горішнього. Посаду він обійняв менше 2 тижнів тому, але активісти вже вимагають від чиновника заяви на звільнення. Бо саме йому закидають хаотичну забудову міста та скандальне будівництво на території однієї шкіл. Звільнитися добровільно Горішній відмовився, тоді його винесли з кабінету на подвір'я, закинули у сміттєвий бак, облили зеленкою, а опісля ще й повозили прилеглими вулицями. Народу Тернополя за розкрадання майна тернополян. Люстрація! Закривай!